Вже майже тиждень в голландському містечку Оммерен на кожному кроці люди з лопатами та металошукачами, такі як Ян Хенсен. Так, тут, очевидно, порожньо. А ось тут щось є. Чуєте? Пан Хенсен – професійний мисливець за скарбами у лісах Оммерена. Він та сотні інших людей шукають золото, діаманти та рубіни, заховані солдатами Вермахту наприкінці Другої світової війни. Я давно займаюся пошуком. У цьому регіоні працюю вже років 30, і за цей час знайшов багато чого, наприклад, римські артефакти. Аж раптом я дізнався, що тут, імовірно, закопаний нацистський скарб. Я думав усю ніч і вирішив, що буду його шукати. Про заховані скарби Ян Хенсен та інші жителі країни дізналися завдяки мапі, яку опублікував Національний архів Нідерландів. Після Другої світової її намалював і передав голландцям полонений німецький солдат, хрестиком відмітивши на мапі місце, де нацисти закопали 4 великі ящики зі скарбами. До схованки веде ґрунтова дорога. Хрестик стоїть біля третього дерева. Там, біля третього дерева, нацисти нібито заховали награбоване. Золото, дорогоцінне каміння та прикраси, поцуплені з банку на сході Нідерландів. Браслети, годинники, брошки, намиста, срібні та золоті монети, рубіни, діаманти. Дуже-дуже багато всього. В Національному архіві мапа зберігалася 75 років. Її тримали подалі від очей, допоки не минув максимальний термін засекречення. І що, за усі ці 75 років ніхто не спробував перевірити слова німецького солдата і знайти схованку? Намагалися і не раз. За даними Національного архіву, одразу після Другої світової, нацистські скарби шукали кілька спеціальних груп. Утім, марно. Не там шукали, впевнені сучасні мисливці за скарбами. Я думаю, що ось це місце є найбільш імовірним. Колись тут була стара ґрунтова дорога. Вона вела до штаб-квартири німецького генерала. Я думаю, що скарб захований у кущах ліворуч від нас. Ми з дочкою спроєктували мапу 1944 року на сучасну і дійшли висновку, що червоний хрестик, який вказує на скарб, має стояти тут. Це місце, де ми зараз. За пошуками з цікавістю та тривогою спостерігають жителі Оммерена. Я вже бачив тут людей з усіх куточків Нідерландів. Я думаю, що скарб буде важко знайти. А ще я переживаю, що шукачі почнуть бездумно копати. Сподіваюся, що ситуація не вийде з-під контролю. А ще місцеві радять шукачам бути обережними, бо міни гранат часів Другої світової у лісах Оммерена значно більше, ніж скарбів. Тетяна Лугунович, Слав Пролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.